27 лютого в краєзнавчому музеї Славутича та Чорнобильської АЕС за підтримки посольства Австралії в Україні відкрили фотовиставку робіт дипломата-фотографа Тіма Болотнікова, що наразі є виконуючим обов'язки посла Австралії в Україні. Виставка має назву «Південні землі Австралія-Антарктида». У 2011 році він провів 6 тижнів, подорожуючи Східною Антарктидою та відвідав 5 дослідних станцій на австралійській антарктичній території, що надихнуло його на створення серії робіт. Фотохудожник є шанувальником архітектури пізнього радянського модернізму. Тому не дивно, що після столиці фотовиставка попрямувала до нашого міста. На відкритті були присутні міський голова, а також автор робіт Тім Болотніков. Сьогодні я хочу подякувати не лише фотохудожнику, а виконуючому обов'язки посла Австралії в Україні. Сьогодні в Славутичі посол Австралії. Давайте привітаємо. Я вам щиро дякую, що ви в Славутичі. Я вас радий бачити, зустрічати від цієї територіальної громади міста і переконую, що це тільки початок нашої великої співпраці. Ми вже обговорили деякі напрямки, які нам цікаві і в урбаністиці, і фестивальні в Русі, а Славутич полюбляє фестивалі, цим живе і цим радіє. Тому успіхів нам всім. Дякую, що ви в Славутичі. Шановні пане та панове, дякую, що завітали на відкритті виставки моїх фоторобіт «Південні землі Австралія Антарктида» у чудовому місті Славутичі. Я дуже коротко розповім про виставку і запрошу вас насолодитися келихом австралійського вина, розглядаючи фотографії. Я хотів би подякувати пана Євгена та пані Тетяну за допомогу у організації. 24 фоторобіти, представлені у цій залі, порівнюють те, що здавалося б неможливо порівняти – Австралію та Антарктиду. Окрім невеликого кола антарктичних ентузіастів, мало кому відомо, що Австралія претендує на понад 40% антарктичного материка. На решту території – Великобританія, Франція, Нова Зеландія та Норвегія. Мені пощастило провести 6 тижнів на австралійській антарктичній території, подорожуючи між станціями вглиб континенту та фотографуючи пейзажі, які ви зараз можете бачити тут. Я сподіваюся, після перегляду фоторобіт ви відчуєте безкрайність двох континентів. Австралія та Антарктида прямо протилежні одна одній. Одна спекотна, інша нещадно холодна. Одна багата на рослини та тварини, інша майже позбавлення життя. Але обидва континенти вражають безкінечними горизонтами, неосяжними просторами та древнім ландшафтом. Деякі фотороботи зображають те, що я називаю чарівним усамітненням, інший далекий від нас світ. Крім того, враження від виставки висловив і місцевий фотохудожник Олександр Купний. Я прийшов пораньше і успів, поки нікого нет, посмотреть фотографії. Перше впечатлення, як правильно вже сказали, це жара, особливо краски такі яркі, сочні, красні, жовті і холод. Но мені, посмотрев все, пінгвіни як-то привикли видіти, да, пінгвіни, там кенгуру як-то теж знайомо. Но велосипедист в Антарктиде, блин, это жесть. Это не вы были случайно на велосипеде, нет? Нет, это сотрудник французской станции. Насолодитися роботами фотохудожника та зануритися у атмосферу земель Австралії можна було за келихом австралійського вина. А ми не знехтували можливістю і поспілкувалися з автором, який розказав про свої враження від Антарктиди та Славутича. Славутич – це унікальний город, і я давно хотів сюди попасти, рад, що попав сюди на відкриття нашої виставки. І город мені дуже подобався, тому що архітектура, яка тут показана, как бы много разных национальностей, много разных людей создавали этот город после ужасной катастрофы в Чернобыле. И я думаю, после уже долгого времени город выглядит очень интересно. После моего разговора с мэром нашего города теперь понятно, что здесь администрация пытается делать очень много, чтобы людям здесь было приятно жить. Вы сказали, что давно хотели попасть в наш город. Откуда вы о нем узнали?
Ну, так я интересуюсь архитектурой. Я думаю, многие люди, которые так интересуются, знают о Славутиче, и что это был создан в конце 80-х годов, специально после Чернобыльской катастрофы. Поэтому я не помню, откуда узнал, но узнал. Многие знают, где находится Антарктида, что такое Антарктида, но не каждый там побывал. Ваши впечатления, первое впечатление, когда вы туда приехали, прилетели? Ну, я думаю, что там было холодно. Первое впечатление. Ну, еще несколько слов о выставке, если можно. Ну, выставка представляет собой сравнение ландшафта Австралии и Антарктиды. Ну, и есть какие-то животные тоже. Мы эту выставку будем посылать по всей Украине, чтобы даже в таких вот городах, где ну, люди, например, не знают много об Австралии, об Антарктиде, чтобы немножко увидели, чтобы было представление об обоих континентах. Запрошуємо славутичан до краєзнавчого музею насолодитися краєвидами Австралії та Антарктиди. Триватиме виставка до 21 березня. Музей працює з 9 до 18.00 у будні і з 9 до 14.00 у суботу. Відкрити для себе незвіданий світ австралійських земель.